Браво. Чудово. Друзі, це була Анна Дзялик-Савицька, прославлена скрипалька у всьому світі. І сьогодні ми маємо честь її вітати у нашій студії. До речі, ви наша землячка, так? Так, я львів'янка. Доброго ранку. Ну, що ж це для нас, Святославом, і для наших глядачів це дуже, знаєте, знаково. Почати свій свій ранок з такої музики. Я вас вітаю у Львові. І хотілося б для початку, знаєте, все-таки в таких, знаєте, людей, які дуже багато чого досягають у житті, дуже хочеться запитати. Ну, я розумію, що якогось рецепту, можливо, такого немає, тому що усі, у кого ми запитуємо про рецепт, говорять, рецепту немає, але все-таки. Рецепт як досягти? У вас є рецепт, поділіться. Це коротка англійська фраза, називається «Love is the only rule». Любов – це єдине правило. Любов до того, що ти робиш, до своєї професії. Ну і також треба, відповідно, любити подорожувати, займатися багато годин в день, мотивувати своїх учнів, ну і себе. Так що... А як багато ви зараз займаєтесь на даному етапі творчості? Якщо мені дозволяє мій графік, адже я займаюся педагогічною роботою, я стараюся кожного дня десь приблизно 2-3 години знаходити час на себе, щоб позайматися на скрипці. А як ви хочу... мені цікаво було дізнатися, як відрізняється ця робота педагога і музиканта за кордоном і в нас в Україні? Чи є якась принципова різниця? Напевно, є принципові різниці, бо різні учбові заклади і різні закони, це в першу чергу. Але я думаю, що якщо людина досягла зрілого віку і має що сказати учням, то, звичайно, це за кордоном є більш колегіальна співпраця. Це немає от такого, що от я тобі кажу, як зробити, і ти це мусиш виконати. На базі бесіди. Ну і, звичайно, технічні різні речі треба показувати і пояснювати. Ви є власницею міжнародної школи юних віртуозів, і досить багато дітей випустилося із вашої школи, і дуже успішно, так? Понад 300 дітей за 3 роки ми випустили з моїм чоловіком, це мій партнер по життю і по роботі. І, слава Богу, 50 дітей приблизно, плюс-мінус, мали можливість стати лауреатами міжнародних конкурсів. Це велике досягнення. Це велике досягнення, але це є надзвичайно здібні діти. І що мене дуже тішить, напевно, 75% – це українські діти. Як знайти от правильний підхід дитини? І взагалі, знаєте, от як розпізнати у своїй дитині те, що дитина схильна до музики, що їй потрібна музика? Як от дитині це можливо розвинути? Це видно з маличку, бо дитина, яка є музично здібна, вона перш за все постійно співає. А вже потім, коли батьки обирають для неї інструмент з відповідних причин, або батьки, або дитина сама хоче вибрати собі інструмент, діти проводять зі своїм інструментом дуже велику кількість часу. І, звичайно, якщо видно, що дитина живе своєю справою теж, навіть в малому віці, це зрозуміло, що дитина має відповідні. А з якого віку, в принципі? Бо зараз, не знаю, зараз є такі гуртки, і ну, я чув, з року що якомога можна раніше, грати, знає, просто з мене сусід, він теж музикант, закінчив консерваторію. Так, і він просто-напросто, ну, з самого дитинства, з кимось був маленьким хлопчиком, він там грав, і, ну, він там досяг відповідного рівня. Наведу тільки приклад колег з Японії. Вони працюють по системі Сузуки і починають з двохлітнього віку, іноді півтора. Я би ще хотіла з вами поговорити, дуже багато людей про це зараз говорять, про терапію музикою. Що це така за терапія і чи вона потрібна лише музикантам, чи вона потрібна усім людям і наскільки це важливо? Вона потрібна перш за все людям, які мають стрес. А оскільки стрес маємо ми всі, напевно, незалежно від професії, то музика дуже заспокоює. Є музична терапія, коли вона виключно слухова, тобто під час слухання музики можна або заспокоїтися, або навпаки пережити якісь емоції, які допомагають в тій чи інакшій ситуації. А є ще такі моменти, коли фізіотерапевт працює з тілом, робить масажі, і відповідно до цього музикант лайв грає деякі твори на замовлення. Переважно за кордоном це музика Моцарта. Ну, у вас, напевно, в житті все дуже так злагоджено, я дуже така спокійна, тому що стільки музики, я не знаю, наскільки, ну, я розумію, що це вже і досвід, і роки, але наскільки от, складно, можливо, на початкам юним музикантам війти в музику тоді, коли там ще 5 хвилин тому щось трапилось, і налаштуватися. Мені, як мамі двох синів, бути до всього, я мушу бути налагоджена, бо інакше я нічого не буду встигати, так що...
Так, стрес є, але планування і підготовка. Така доброзичлива розмова, але все ж таки, знаєте, є багато розмов про те, що музиканти між собою добряче конкурують. От наскільки ця конкуренція відчувається, цей дух суперництва. І конкурують, і заздрять, і бувають різні ситуації, але в принципі шкода просто, що ми забуваємо, що ми працюємо для однієї справи. Угу. І, до речі, тут уже згадував свого сусіда, він мені якось розповідав, що от коли він чує, от, скажімо, якісь там вокальні шоу, «Голос країни» чи ще щось, йому ріже вухо, що не зовсім чисто там співають. Чи є така річ, що він трошки перебільшує? Що от ви просто відчуваєте краще музику, і, скажімо, така звичайна естрадна музика, от воно, можливо, деколи не зовсім для вас? Ну, це і питання смаку, напевно, але, напевно, якщо хтось грає нечисто або співає нечисто, то музиканти – це трішки… Вухо на все налаштоване тонко. Гостріше сприймають, ніж люди, які не мають музичної освіти. Дуже дякую вам за розмову.